Це ми тут граємо вже з цього города. І сижу, дивлюся. На балку сижу, дивлюся на дубок два росте тут. Такі кольори цікаві. Дивлюсь і бачу ось що. Кажу, що це таке за яблука? А воно прямо на листку, це навіть не жолуді, це я не знаю, що це таке. Так воно на листку. І тут хтось живе. Якась камашка. А що це таке? Якась хвороба, мабуть. Воно прямо на листку. Фокусуйся. От. Не виходить. І воно, оце листочок. І оця дрянь. На листку. Це, мабуть, якась теж хвороба. І тут доволі її багато, цієї штуки. На цих. І воно таке плотне прям. Прям таке, як дійсно яблуко. Нічим не пахне. Ось. Так прям по декілька штук на одному листочку. Ну, воно на вигляд таке, ну, гарне. Але цікаво, що це таке. Прям. Я думала, воно на дереві, що це може дійсно жолуді. Я ж не думаю, що жолуді будуть на листках. Коротше, якесь таке. Непонятно, що це таке. Що це воно? І всередині воно таке плотне. Фокусуйся. Таке якесь воно, як дійсно, як яблуко. І тримається ледь-ледь на цьому, на листочку. Ось таке цікаве відео, що вийшло. Ну вже кольори красиві робляться, гарні. Листочки такі красиві, різнокольорові. Ну ось так там воно, трактор наш, одноглазий, працює. Так що такі діла. Пока-пока, підписуйтесь, лайкайте.